Вітаю вас, мої дорогі. Як завжди, почну з подяки. Подяки команді моєї учениці, яка допомогла організувати купівлю автівки для саперів ЗСУ, яка доставить тепер хлопців до місця розмінування. Збираємо на другу автівку. Ми не зупиняємось. Подякую вам і кожному, хто перерахував гроші. На автівку ви можете подивитися і на моєму Фейсбуці, і на Фейсбуці Ірини Грант, яка займається організаційними питаннями по придбанню. Саме через неї ми збираємо, до неї поступають кошти, і вона вирішує всі організаційні питання, маючи досвід. Я дякую, що ми можемо це робити завдяки цій досвідченій команді. Дякую вам, мої дорогі, за те, що ви відгукнулись, довірили і допомагаєте через нас наблизити до таким чином перемогу України в цій війні. Щиро, сердечно дякую. Дякую і за ваші вподобайки, за коментарі. Ще раз прошу, звертаюся до вас. Будь ласка, ті, хто підписані на один з моїх каналів, підпишіться, згадайте, що в мене є YouTube, Facebook, Telegram, Instagram. І в кого є, в принципі, можливість, бажання і час віддячити нашій роботі, будь ласка, ставте вподобайки скрізь, коментуйте, діліться, підтримуйте наш канал, нашу роботу, щоденну роботу нашої команди. Це не моя одноосібна робота, це робота. Ну і завжди дивіться відео, будь ласка, до завершення. Ну, а сьогодні я потішу вас улюбленими вже вам мелодіями для налаштування на сьогоднішній день. Thank you.
Отже, шикарного, радісного вам дня, мої дорогі. Па-па.